Я опока, а це опака. І саме в цьому селі виросла цьогорічна головна ялинка Львова. Сюди за новорічними деревами приїжджали і раніше. Комунальники і лісничі кажуть, ялинки тут як треба. Оком одразу накинули на цю 15-метрову красуню. Та далеко не всі гарні ялинки отримують шанс стати головною у Львові. Ми завчасно приїжджаємо, дивимося кілька варіантів. Має бути нормальний під'їзд для того, щоб під'їхав кран, трейлер загрузити. Ну і звичайно, щоб ялинка була, саме дерево було симетричне, певної висоти, ну і гарно впливу мало. Майстри беруться до роботи. Спочатку потрібно розчистити територію поблизу дерева, щоб туди могла під'їхати техніка. А ще обдумати, куди має впасти ялинка і як її раптом не зламати. Сюди її класти. Вирізаємо тут. А потім він зламати. Будемо підрізали малого клина, такий легкий клин, буде машина натягувала в натяжку. Тут малий клин вирізаємо, і вона в натяжку машина підтягне, і вона легенько. Положимо її сюди, в ту сторону, потім теж підріжемо, і вона піде. Ялинка на землі, її готують до транспортування. І навіть якщо трохи пошкодилася, не біда, адже святковому дереву зроблять своєрідну пластику. Дана ялинка росте не одинока, і тому вона не зі всіх сторін має повноцінні гілки. Ми беремо тут, як бачите, багато гілок, ялинок. Ми нарізаємо нижні гілки і потім наштуковуємо, добиваємо, і вона виходить дуже красива, гарна ялинка. Хвойне дерево стягують додолу, завантажують на тягач і готуються везти до Львова. Попереду 100 кілометрів і кілька годин шляху. Відповідальне завдання. Але пан Зиновій не нервує, адже щорічно вже понад 10 років поспіль він возить головну міську новорічну окрасу. Скидки труднощів немає, так головне, щоб було порозуміння, а так, Богу дякувати, нічого. Щоб дорогу давали і все. І по Львові, щоб нас позитивно. Ви відчуваєте, що ви зараз свято любите? Це по-любому, навіть внуки. Внуки тішаться. А як їм добре, то й мені весело. Ялинку привезуть до Львова ввечері понеділка і поступово почнуть прикрашати. Прикрашати ми її будемо в стилі попередніх років, оскільки минулі два роки підряд наша ялинка була найкращою в Україні визнана, саме завдяки тому, що вона була жива, яскрава, висока, з розлогистим гіллям, і так само цього року. І ми будемо тільки розміщувати ілюмінацію в таких теплих кольорах і під ялинку ставити подарунки. Ялинка офіційно засяє 18 грудня о 18:00.